Згідно із проектом, курортний комплекс «Видовець» має стати чи не найбільшим в Україні. Його будівництво планують на території двох районів нашого краю – Рахівського та Тячівського, зокрема у селах Чорна Тиса, Ясіня та Лопухово. Будівництво передбачає 230 кілометрів гірськолижних трас, велику кількість адмінбудівель, велику кількість 23 підйомні канатні дороги, малий, водозабірники, адмінбудівлі, спортзали – все для обслуговування туристів. Проект масштабний. Здавалося б, на Закарпатті давно пора створювати такі комплекси. Усе цьому сприяє. До того ж, і керівництво області, а відтак і Тячівського та Рахівського районів на 100% за його реалізацію. Влада і центральна виконавча, тобто на рівні Тячівської і Рахівської РДА, і місцеве самоврядування, сільські ради Ясіня і Ущернянського Куща, вони за це, вони збирали збори депутатські, вони організовували громадське обговорення, і місцеві мешканці, і депутати, і представники адміністрації, вони за там перешкод немає. У нас є намагання перешкод із боку активістів, екологів, і журналістів і так далі. Керівник Рахівської РДА наголошує, будівництво комплексу – це передусім створення нових робочих місць. Оскільки Рахівщина – край гірський, більшість місцевих просто не можуть знайти достойну роботу. Тому зазвичай від'їжджають за кордон та піднімають економіку зовсім інших країн. А щодо створення робочих місць, ще раз наголошую, 6 тисяч на сьогодні є. Буде 5 тисяч основних посад і 15 допоміжних для обслуговування. 20 тисяч робочих місць для такого району, як Рахівський, і для області – це дуже великі вкладення, це дуже великі інвестиції. Я рахую, що ні в якому разі нам не можна відмовитися від такого, просто не можна. А другого шляху розвитку Рахівщини, зокрема, немає. Водночас зі створенням нових робочих місць обіцяють і високі заробітні плати. Реалізацію проекту «Свидовець» підтримує і громада сіл, на території яких планують будівництво комплексу, а також інші населені пункти Рахівського та Тячівського районів. Я буду стояти повністю за проект. Тому чого? Тому що зараз населені в селі, якщо ми зібралися от на останній дзвоник, у мене діти приходять, 11 клас закінчили, кажу, питаюся, куди ви плануєте зараз піти? Кажу, всі плануємо ми на Чехії. Все, значить чого? Тому що роботи нема. В нашому селищі прийшли громадські слухання, обговорення, далі було учасники виконкому, депутати. Ну і думка була прийнята одноголосно за проєкт на території нашого селища. Населення за розвиток туристичний, за проєкт і за напрямок розвитку майбутньому як туристичним. Ми рахуємо, що це дуже хороша, добра справа. Це є робочі місця, це є поповнення в місцеві бюджети, точніше і сільський, районний, і обласний бюджет. І за рахунок того ми можемо покращувати соціально-культурний рівень населених пунктів, надати нормальні робочі місця, аби люди не виїжджали за кордон. Люди в нас з Богданської долини доїжджають на Буковель і задають неодноразово питання, чому в нас немає інвестора, щоб були робочі місця на місцях. Підтримую такі розвитки, тому що то є робочі місця, то є дохід у бюджет. У нас проблема робочих місць і дуже велика проблема. То й потрібно, я думаю, такі проекти робити. Наряду з тим потрібно також як для Рахівщини, так і для Закарпаття. До того ж, реалізація проекту – це величезні капіталовкладення, що тільки сприятиме розвитку туризму у краї. Це вкрай необхідним, оскільки оживе не тільки Ясіня і Чорна Тиса, а оживе весь район. Біля 2 мільярдів умовних одиниць інвестицій у даного проєкту. Та коли і керівництво краю, і тих населених пунктів, на території яких планують будівництво, за, є люди, котрі все ж виступають категорично проти. Дійсно, 3 особи по фамілії Фабрицій, Сойма і Павлюк з Тячівського району пробували скаржувати на розпорядження. Про ми надали дозвіл на розробку детального плану.
І вважали, що ми провели громадське обговорення з порушенням законодавства. Про те, що справді є особи, які зацікавлені створювати перешкоди на шляху до реалізації проекту «Свидовець», каже й офіційний представник Тячівської та Рахівської РДА у судах стосовно проекту туристично-рекреаційного комплексу. На сьогоднішній день ми маємо два рішення суду. Одне рішення Закарпатського окружного адміністративного суду, який задовільнив позов позивачів. І маємо рішення Львівського апеляційного адміністративного суду, який скасував рішення першої інстанції та задовільнив апеляційні скарги Тячівської та Рахівської районних адміністрацій. За словами юриста, окрім цього, в мережі інтернет розповсюджують неправдиву інформацію про те, що будівництво вже триває. Будівництво, яке на сьогоднішній день, я би хотіла наголосити, не відбувається, оскільки на сьогодні триває процедура оцінки впливу на довкілля. Висновок даної оцінки дає Міністерство екології та природних ресурсів України. До цієї роботи залучені фахові спеціалісти, це гідрологи, це геологи, це біологи, відповідно, які повинні в подальшому надати відповідь на всі екологічні питання, які стосуються Свидовця, майбутнього проекту. До слова, днями природозахисники та екологи з Австрії, Швейцарії, Франції приїхали на Закарпаття, аби висловити свою позицію щодо будівництва курортного комплексу на території гірського масиву. На конференції у селищі Буштино вони поспілкувалися з чиновниками і місцевими жителями та поділилися враженнями від Закарпаття. Я хочу сказати, що вчора ми відвідали Свидовецький хребет. Ми вражені цією первісною природою. Це місце навіть для Європи є одним з найбільш недоторканих людиною куточків. Саме тому екологи не бачать доцільності будувати на цій території один масштабний курорт, а як альтернативний варіант пропонують спроектувати кілька невеликих. Однак голова Тячівської районної ради запевняв, шкоди екології реалізація Свидовця не принесе. До того ж, місцеві жителі не проти такого комплексу на території Тячівщини. Я би вас дуже хотів запросити в село, власне, щоб ви поспілкувалися з людьми. І пан адвокат, нема питань, приїдьте. І почуєте про громадські слухання, подивитеся, наскільки люди є організовані, подивитеся, наскільки люди за це. Я вам покажу сотні повідомлень жителів району, я їжджу по району, я зустрічаюся з людьми. Закарпатська область, вона є дійсно создана для туризму. Я вірю, що туризм тут буде, і великий туризм, і до нас буде дуже багато приїжджати туристів. Я вірю, що буде Свидовець. І я вірю, що ті люди, які там живуть в Лопуховому, їхнє життя зміниться. Ці люди не будуть жити, вибачте, в тупіку. Ці люди будуть мати проїзну дорогу на Франківськ. Однак закордонні природозахисники таки наголошують, альтернативою такому масштабному будівництву може стати розвиток сталих видів туризму у регіоні. Це маленькі курорти, екотуризм, сільський туризм, розвиток сільської економіки з мінімальною шкодою для довкілля. В Австрії в нас, звичайно, також виникають такі спірні питання, тому ми приїхали, щоб зрозуміти та розібратися в проблемі. Я дуже сподіваюся, що можна знайти правильне рішення для всіх. Тож, чи світять Закарпаттю мільярдні інвестиції, створення тисяч нових робочих місць із гідними зарплатами, збільшення кількості туристів – питання. Чиновники кажуть, реалізація проекту курортно-рекреаційного комплексу «Свидовець» тільки сприятиме розвитку туризму у краї. Однак, очевидно, проблему може вирішити тільки компроміс між екологами, категорично налаштованими активістами та керівництвом області і районів, на території яких планують будувати курорт. Ну а поки в області не запрацює виробництво, не буде рости зарплата, буде безробіття, продовжуватиметься відтік кращих кадрів за кордон. Тому пропонуємо вам долучатись до обговорення та надсилати на сторінку М-студії у соцмережі Facebook та на пошту, яку ви бачите на екрані, ваші пропозиції з приводу того, як покращити розвиток місць, сіл, хто і як з чиновників може використовувати нечистих на руку людей, аби блокувати ті процеси, які ведуть до залучення інвестицій, створення робочих місць та врешті підвищення рівня життя в області. Ці репортажі першої серії, з яких ми розказували про перспективи розвитку на Закарпатті, далі буде, то слідкуйте за нашими ефірами та долучайтесь до обговорення.